До вашої уваги чоловічі наручні годинники італійського бренду Armani Exchange, виконані в класичному круглому корпусі в стилі casual. Заснований годинник на японському кварцевому механізмі. Корпус розміру 44 мм і браслет виконані з нержавіючої сталі з PVD покриттям. Мінеральне скло захищає циферблат золотистого кольору. Із функцією хронограф та індикація дати. На циферблаті розташувались золотісті стрілки та індекси. Водозахист на від 100 метрів. Комплектацію до годинника і до брендового футляр та міжнародна гарантія на 2 роки.